Миколаєві почали працювати перші помічники дитини. Нова соціальна послуга доступна в місті поки для дошкільних навчальних закладів. Індивідуальний супровід інклюзивних дітей повністю безкоштовний. Чи є запит на таку послугу і чи достатньо фахівців, знають наші кореспонденти. Вони разом в садку на прогулянках, під час прийому їжі та на заняттях. Ярік – особлива дитина, тому допомога пані Марини йому потрібна в усьому. Знімай, знімай другу ніжку. Вільно відвідувати дитячий колектив та спілкуватися з однолітками хлопчик зміг тільки зараз, у 5 років. У моєї дитини інвалідність, і він самостійно не зможе отримувати освіту ні в садочку, ні в школі поки що, якщо не дасть реабілітація якихось інших результатів. І ми взагалі не знали про таку можливість, поки ми не оформили інвалідність і нам не зателефонували з міського центру нашого надання соціальних послуг. Марина Паливода під час війни втратила роботу в банку і вирішила змінити професію. Пішла на курси асистента дитини. Їхня перша група випустилася 2 тижні тому. Нам преподавали психологію дитини з такими потребами, розказували, як з ним обходитися і на яку поведінку більше звертати увагу. Професія асистент дитини для України нова. Так само це новий досвід для миколаївських освітніх закладів. До війни був пілотний проєкт в декількох областях України, і ми вперше в нього вступили, почали ним займатися, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна. Але міська влада, депутатський корпус розуміє, яке тяжке навантаження в цей час, особливо для батьків цих дітей. В Миколаєві через безпекову ситуацію зараз відкрито лише декілька дошкільних навчальних закладів. В цьому садку 13 вихованців з порушенням розвитку. Тепер асистент дитини тут працює так само, як і асистент вихователя. Асистент вихователя – це людина з педагогічною освітою. А асистент дитини – це або можуть бути батьки, або можуть бути особи, які їх замінюють, або, як в нашому випадку, соціальний працівник. І якщо більше 3 дітей, то вихователю, асистенту вихователя дуже важко, тому що дітки всі різні, а потрібно увагу приділити одній дитині. Да. Лише за тиждень роботи, каже Ольга Олександрівна, її підопічний Богданчик вже має відчутні результати. Особистий асистент допомагає хлопчику не лише обходити себе, але і комунікувати з дорослими і дітьми. Спочатку він приймав мене, ну, як я чужа людина. А ось ми проробили неділю, в нього він вже вивчив 2 слова, таких, що як в групі дітки кажуть. От. І він мене висприймає вже як опору для себе. Він більш уверений став, він стіснявся. Мати Богданчика каже, завдяки особистому асистенту тепер спокійніше залишає сина в садку. За дитиною не лише доглядають, але й розвивають. Це вивільнює мій час, тому що мені як мамі особливої дитини теж потрібен час вільний і на домашню роботу, і просто психологічно відпочити, бо це тяжко з такою дитиною. Я дуже задоволена, що в нього є асистент. Поки в Миколаєві працюють лише 10 асистентів дитини, та потреба в них, звичайно, більша. А в планах міської влади організувати таких помічників і для учнів, коли відкриють школи. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».